Всім привіт! Хочу показати, як в мене вийшло з електрикою. Отак я зробив щиток. От. В принципі, тут радили, щоб залишати зазор під штукатурку. Ну, він тут є зазор, але це не важливо, тому що це майстерня і штукатурки найближчі роки тут точно не буде. Можливо, колись у мене будуть гроші і натхнення, і я її зроблю. От. Поки що ось так. Один автомат на трифазний ввід. І далі з кожної фази один на електроворота, інший на розетку і інший на освітлення. На освітлення от на 6 ампер стоїть. Далі розетки, от проштроблено такі штроби. До речі, от за штроби хочу сказати, робив я їх в той самий фрезовий, який армував газоблок. 4 квадратних сантиметри виходить штроба. Зробив по всіх кімнатах, 3 кімнати, отак штробу. Буквально за одну годину. Отут отак іде, от і сюди прям штроба йде. От. Розетки, освітлення, все пороблено. І далі пішло, зараз покажу. Так, отут воно зі стіни виходить, от видно. І пішло. От. І от аж сюди вийшов провід, це будуть тут рулетні ворота. От до них прийшла вже електрика, тут вже підключено, до речі. Отак освітлення теж йде. Оце все за одну годину. От реально, якби я це робив якимось іншим інструментом, це було б нереально довго. І фреза, до речі, все ще ріже. І це добре. Тобто я буду ще доробляти. Так, окремо покажу. Оце ввід. Тут п'ятижилковий кабель. Він іде з підвалу. Там підключена реальна земля. Вона вже на ньому висить, на одній жилі. На іншій нуль. І три жили – це три фази. От. Підуть розетки отак вниз. До речі, чому тут 1,25 м, 1,30 м, я особливо не примірявся. Чому саме тут я зробив? Тому що це економія кабелю, дуже значна. Якби я робив це під стелею, отам, де 3,2 метри, і мені доводилося все це спускати, я б використав, я рахував на 25 метрів більше кабелю. От. І це доволі дорого. Так як це майстерня, і я собі зафіксую, тут у мене буде інструкція, де в мене кабель. І це не буде проблемою. Окрім того, на цій висоті зазвичай ніхто нічого не кріпить. Кріпиться все вище. Інвертор кріпиться вище. Полиці кріпляться вище. Ну, тобто це висота, яка зазвичай не використовується. Розетка. Чому тут розетка? Це тимчасова розетка. Всі інші розетки будуть внизу. Зараз покажу. Ось так. Розетка на 50 см від підлоги, вимикачі 90 см, от на рівні руки, щоб було зручно вмикати освітлення. Ну, власне, на цьому все. Кого цікавить сам процес, в описі я залишив шорти. Можна подивитися все поетапно, як я що робив. От. В принципі, вся ця робота не зайняла багато часу, як я і планував. У мене не було тут задачі щось мега наворочене робити. Головне, щоб була в мене електрика в тих місцях, де мені потрібно, біля верстаку, біля насоса. От. Ну, головне освітлення, якби ворота, зрозуміло. От. Тобто задачу якби виконано з мінімальними зусиллями, з мінімальними ресурсами. На цьому все. Дякую всім за увагу. Не забудьте підписатись, поставити лайк. Всім пока.